У Бродівському суді триває розгляд справи щодо військовослужбовця, якого обвинувачують у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. На якому етапі судова справа? Дивіться далі. У Бродах розпочали судове засідання щодо військового, якого винувачують у наїзді на неповнолітнього. Справу розглядає суддя Бродівського районного суду Тетяна Марків. Зокрема, було розпочато підготовче засідання, а потерпілому вручена пам'ятка про права та обов'язки. Інтереси неповнолітнього потерпілого, на якого було скоєно наїзд і нанесено тілесні ушкодження, представляють батьки. Вони хочуть, аби той, хто наїхав на дитину, поніс відповідальність. Підстав для його обвинення немає. Підстав для закриття кримінального провадження, визначено статтею 284 КПК України, також у нас немає. Справа підсудна до Бродівського районного суду Львівської області. Крім цього, у нас на даний час відносно обвинуваченого Цинцюка жоден запобіжний захід не діє. Відповідно, питання про його обрання не ставиться перед судом. Угоди у кримінальному провадженні не укладалися. Зокрема, прокурор підтримав обвинувальний акт. Сторона захисту обвинуваченого теж не заперечила щодо розгляду даної справи. Продовжить розгляд найближчим часом. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».